Борис Явір Іскра – один із небагатьох тернополян, який знає свій родовід як мінімум до четвертого коліна. Захоплення почалось із фрази німця, яку переповів колись художник Іван Марчук. От тому ви так і живете, що ви не знаєте свого родоводу і не знаєте, хто ви є. З того часу почалась робота над дослідженням свого родового дерева. Вона триває й досі. Завдяки переказам і документам, знайденим в архівах, родина Бориса знає багато деталей про своїх предків. Мій дід, якого я ціле життя називав Остапом, насправді він Євстахій, але його так ніхто ніколи не називав, тільки так записали в метриці. І прізвище по діда було насправді, наприклад, те, що було не Шкодінський, а взагалі Скодзінський. Його переписали, і навіть так сталося, що навіть за життя переписували чуть не два рази, що він, його рідний брат і його рідна сестра писалися по-різному. Наразі тим, хто зацікавився історією своєї родини, доводиться шукати документи в архівах або ж брати інформацію з церков про дату народження чи смерті. Насправді це довго і важко. Крім того, не всі документи дають для опрацювання чи щоб скопіювати. Тож онлайн-база – це, безперечно, позитив, каже краєзнавець. Зараз можна давати запити в державний архів, то і взагалі багато хто сам не шукає через агентів, їм знаходять правдиві чи навіть неправдиві довідки, поки ще немає синхронізації між архівами, поки немає оцифрування всіх архівних даних, то з одного боку це йде на руку і шахраям, а з іншого боку і це мінус для тих людей, які хочуть самі шукати, але в них, наприклад, немає змоги там день-день ходити в львівський архів. Люди мають знати, ким вони є, для того, щоб очиститися від тих нашарувань тоталітарного минулого. Активісти, волонтери кажуть, що зібрали матеріалу по воїнах Української Галицької армії і загалом визвольних змагань 20-го століття. В них брали участь мої предки, в тому числі по прямій і побічних лініях, і також маю надію встановити, скажімо так, деталі їхніх життєписів, хто був, де служив, коли народився, коли точно помер, бо в родині тільки трохи пам'ятають, але пам'ять така розмита, особливо якщо могила не в селі, якщо помер десь на фронті, десь, наприклад, один з родичів бабці помер. Ми вирішили запитати тернополян, чи цікавились вони родоводом і чи онлайн-база посприяє подальшим пошукам історії свого роду. На мою думку, це є дуже добре, це допомагає. Треба чітко багато інформації, а ти вже маєш, що там в інтернеті багато твій рід. Та й все. Малювала дерево, вчителі просили. А як ти з'ясовувала цей родовід? Бабці, дідуся запитувала, де дані брала? Спочатку питалася мами, мама казала, що вона точно не знає, щоб я спиталася у бусі дідуся, так питалася приблизно. Приблизно сказала. І скільки тобі поколінь вдалося дослідити? Та десь трошки два покоління назад, більше ні. Свій родовід, думаю, що кожен хотів би знати. Такі діди, прадіди, я фактично свій рід знайшов. Який 1700 якогось там року, а далі от нема, не збереглися. Дані де брав? В церкві, там архіви церковні наші, ну багато то, що було, то знайшлося, а там останнє вже все. Ну, нема тих книжок, архівів, що було. Скажіть нам, будь ласка, чи досліджували ви колись свій родовід? Ні. А чому? Ну, можливо, це важкості через те, що архів, не знати, де брати документи. Можливо, що так, але якось так ніколи не задумувалася. Я від своєї бабці ще знала про родовід, то я вже для свого внука написала родовід до 7-го покоління. Де брали документи? Звідки? А по переказах бабусі та і батька свого, по маминій родині, по татовій родині. І так ми до 7-го покоління дійшли вже для нього, для себе. Нам пощастило знайти тих, хто таки цікавиться історією своєї родини. Та в обласному архіві нам повідомили, що людей, які звертаються за інформацією про свою родину, небагато.